З центру «Допомога армії» від Тернополя відправили перший вантаж для українських захисників. Посилки повезуть у Запорізьку, Донецьку, Дніпропетровську та Харківську області, повідомив волонтер громадської організації «Схід і Захід єдині назавжди» Василь Кунько. У пакунках – гігієнічні засоби, продукти та військова амуніція. Зараз беремо цей напрямок, потім через 8-10 днів візьмемо Рівенщину, Житомирщину, Київщину, Чернігівщину і Сумщину. Тобто, щоб от цей проєкт, ми так само, цю частину кордонів ми могли зачепити і доставити хлопцям так само. Передачі, там, генератори, ви бачите, амуніція, продукти харчування, шкарпетки, гігієна, якісь для приготування їжі, підставки, якісь банячки, там, мішалки, футболочки тактичні, розумієте. Все, що необхідно. Через центр «Допомога армії» від Тернополя можна безкоштовно передати посилки військовослужбовцям, каже міський голова Сергій Надал. Цього разу відправили 20 пакунків від тернополян. Ми докомплектуємо також тим, що є наявне в наших унітарних штабах. Це стосується військової амуніції, взуття, це стосується засобів гігієни, нижньої білизни, продуктів харчування довготривалого зберігання. Перша поїздка буде роблять ті волонтери, які знають маршрут, які знають, куди їхати, які знають, як вірно передати, для того, щоб не було жодних помилок. Подальше ми будемо залучати також і тих, хто зголосився. Я дуже дякую тернополянам, які зголосили здати свої машини, які зголосили здати свої, або бути водіями для того, щоб доставляти. От. Але для того, щоб, звісно, перша поїздка має бути тих, хто добре орієнтується, хто знає маршрут. З Тернополя українським військовим посилки відправлятимуть через 10 днів. Волонтери відвідуватимуть різні регіони, де відбуваються бойові дії.